Ви знаєте, от назва навіть їхня така гарна, працівників ДАІ. Так, отак вона і називає ДАІ. Уявіть собі ситуацію, на посту ДАІ стоїть старший сержант і старший лейтенант. Весь день простояли, машин немає, і під вечір їде дядько стареньким пошарпаним запорожцем. Так, сержант засвістів, запорожець зупинився, взяли в дядька права, кажуть, вас це несправне, 17 гривнів штрафу. Дядько проситься, хлопці, віддайте права, я вже півроку не отримую заробітної плати, 8 дітей вдома. Ні, штраф. І тут летить новий українець на 600-му мерседесі. Так, їх! Сержант засвістів, мерседес зупинився. Виходить новий українець, я не понял, внатре, що такое? Йоле-пале, хто тут свистів? Сержант каже, то не я. Старший лейтенант каже, і не я. А дядько з Запорожця каже, хлопці, вітайте права, а то я чесне слово скажу, хто. Дякую. Я бачу, ви любите сміятися. Взагалі кажуть, що сміх продовжує людське життя на 3 роки. Хто щиро, гарно, отак як ви смієтеся, посміється, той буде жити на 3 роки довше. Ось такий мужчина, такий голубенький сороці. Скільки вам зараз років? Вам? Вам? 50? Після мого виступу буде 53. Так що смійтеся, завтра підете пенсію оформляти дехто.